Сьогодні зночі вулиці Миколаєва вкрилися ожеледдю. Містянка Катерина розповідає, живе поблизу зупинки. Але дійти туди обледенілою дорогою було непросто. Ледве-ледве йшла, ніде не було посипано, але це було зрання. Громадського транспорту сьогодні дочекатися можна, але на вулиці дуже холодно і слизько, каже житель обласного центру Дмитро. Маршрутки їздять, а так не дуже. Слизько, звісно, і дуже важко ходити. Зночі вулицями Миколаєва курсує майже весь рухомий склад комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». 9 спецавтомобілів, які посипають дороги реагентом, 2 трактори, що розчищають узбіччя і посипають соляно-піщаною сумішшю, та 1 автомобіль-навантажувач. Станом на зараз ситуація в місті Миколаєві стабільна. Реагент, який посипало комунальне підприємство «Елло Автодоріг» десь біля 99 тонн, зробив свою справу і утворив місто замість льда водяну жижу, яка потроху уходить в ливневі дощеприймачі міста Миколаєва. Від вчорашнього вечора і станом на 15-ту годину сьогоднішнього дня у Миколаєві виникло 7 автомобільних зіткнень. Патрульними поліцейськими зафіксовано 7 дорожньо-транспортних пригод, одна з яких з потерпілими. Тобто ситуація, враховуючи таку непогоду, ситуація керована, тобто деякі водії все ж таки вирішили не виїжджати сьогодні. Ще один наслідок погодних умов – падіння обледенілих гілок. Прибирають комунальні служби та рятувальники. Чергове відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону 5 разів залучались до розпили дерев на вулиці Рибній, Океанівській, Остапа Вишні по проспекту Корабелі у місті Миколаєві. Чергове відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводило роботи по розпилу масивної гілки дерева, що впало на будівлю по вулиці Чкалова. За словами начальника міського управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Дмитра Попова, сьогодні на маршрутах 403 автомобілі приватного транспорту, що майже на 100 менше, ніж зазвичай. Комунальні автобуси, трамваї і тролейбуси працюють у повному складі. Через понад десяток аварійних ситуацій з контактними мережами вранці електротранспорт курсував нерегулярно. Деякі маршрути скоротили. Станом на 16:30 рух кількома напрямками відновили. Про це йдеться у публікації на офіційній сторінці «Миколаївелектротрансу» у Фейсбуці. Аби підтвердити цю інформацію, ми зателефонували директору комунального підприємства Юрію Сметані. На дзвінки очільник «Миколаївелектротрансу» не відповів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.